Невеликий, на соломі, проти сонця діти грали собі кришанками та й стали хвалитися обновами. Друзі, а вам на Великдень також дарують обнови? Так, звісно. Це таке яскраве свято. Для багатьох воно улюблене. І для мене, до речі, також. Завжди обновки, дарунки, радість. А знаєте, цей Великдень для багатьох діток на Сході може бути зовсім не таким яскравим, як для нас. О, друзі, а давайте зробимо подарунки нашим однодіткам. Давайте подаруємо їм на Великдень книги! Так, звісно! Чудова ідея! Ми зберемо дитячі книги і передамо їх для діток зі Сходу України. І я впевнений, що не тільки ми. Ми звертаємося до всіх. Давайте разом подаруємо людям Великдень української книги. А ще ми можемо діткам подарувати українські пісні і казки. Разом ми можемо зробити яскраве свято для всіх. Світло великодньої радості прийде в школи, садочки та дитбудинки нашої країни разом з нашими і вашими щирими дарунками. Приєднуйтесь! Дитячі україномовні книги, аудіо- та відеопродукцію, а також методичну педагогічну літературу для відправлення у південно-східні області нашої країни потрібно передавати обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Чорновола, 22. Збір матеріалів триватиме до 20 квітня 2015 року.